Сорочки, жупани, крайки, кілька тисяч деталей українського строю у Львові відкрили етногалерею «Роксоляни» Шимчук. Вона збирала свою колекцію понад чверть століття. Буковина, Покуття, Гуцульщина, Західне Поділля, там далі Бойки, Львівщина, Подніпров'я, Центральне, Південне Подніпров'я. Роксоляна Шимчук взялася за цю справу ще студенткою, коли паралельно була в товаристві «Лева» та в студентському братстві «Політеху». У 89-му вони зібралися на фестиваль «Червона рута» та попередньо заїхали в одне чернівецьке село. І почалося. Моя перша буковинка. Така, на перший погляд, дуже проста, порівняно з тим, що зараз є, так? Але це був перший стрій на домотканому полотні, стара сорочка з горбацькою, з крайкою. І дівувала я в ній, і першу червону руту я в ній відбула, і вона мені видавалася страшенно розкішною, бо ж квіти через цілий рукав. Постійні експедиції Україною допомогли жінці навіть врятувати деякі речі. Коли я ще студенткою їздила в експедиції етнографічні, то цією вже сорочкою мили підлоги. Тобто я її витягнула буквально з-під порогу, тако двома пальцями, і кажу, що це? Вони, та то ж матє. І ну, вона потребувала великої реставрації, вона була розпорута, але це також перлина, ну якби це є буковина 19 століття. А ось цю світлу сорочку Роксоляна Шимчук отримала за кордону на збереження. Наприклад, верхня сорочка, вона мені ну, є дуже близькою, тому що коли мені її передали, це така була якась надзвичайна степінь довіри. От я навіть не знаю, чи хтось може збагнути, так? Є подружжя таке, Ударка і Євген у Франції. От їм було важливо, щоб та сорочка, яка була вже більше 50 років за кордоном у Франції, це колись Ударці передали з України її через її брата, і їм було важливо, щоб ця сорочка весільна буковинська повернулася сюди, в Україну. Зараз колекціонерка в експедиції вже не їздить, іноді старожитності їй привозять знайомі. Та от з Лемківщини цінний одяг поки що так і не надибала. Попри те, у колекції пані Роксоляни навіть строї цілих сімейств, аби сучасники бачили, як виглядали наші українці півтора століття тому. Хлопчик, дівчинка з Городенки, з того боку, так, от сім'я є, видно характерні якийсь тип і крою, і вишивки. Тут вже зовсім інша, і тут, ну, бачите, якщо навіть манжетики взяти, я вже не говорю колористику, якщо взяти манжетики, є в жіночій, це і в чоловічій сорочці абсолютно однакове оздоблення. Найближчим часом тут опишуть історію кожного строю і означать регіони, а один день в тижні буде днем відкритих дверей. Це в одному з торговельних центрів проспекту Свободи. Українці, що втішає, цікавляться. За кілька днів тут сотні відвідувачів, адже можна в галереї побачити і прикраси часів Київської Русі. Оксана Синишин, Роман Маленький. Головні новини Львова.